Резервістів в області вчили стріляти. У Сумському районі проходять навчання для військовозобов'язаних, тих, хто належить до резерву Збройних сил України. Чого вчили потенційних військових, знає Тетяна Юхта. Військовому полігоні у селі Стецьківка проходить вогнева підготовка. Тут працюють у кількох локаціях. Вчать збирати та розбирати зброю, стріляти та кидати гранати. Пан Сергій із шостки на цьому полігоні вдруге. Наразі виконує одне із завдань. Зборка і розборка автомата Калашникова для перевірки технічного стану оружия. Для дальнейшого використання у стрільбі. Для нас це важливо, для дальнейшего для поднятия даже самооценки. В первый раз понравилось. Очень понравилось. Хороший коллектив. Сегодня первый раз стрелять буду с автомата. Стреляли мы не вперше, поскольку мы служили в армии. Ну, тут нас понравилось, звичайно. Впечатление и море, честно. Сподобалось. Приближенный к бою. Поруч із тими, хто стріляє, ті, кого вчать кидати гранати. Спочатку теорія, потім практика. Після ініціації міна, як ви бачите, вилітає на ось таку висоту. Вы видите, за ней идет шнур стальной. Он вырывает чеку из детонатора. Мина вылетает приблизительно на высоту 1,30–1,70 м и происходит подрыв. На парке. Двигнулось. Выдержало. Спокойно положили. Подивилися, куда треба. Робили замах. Руку вперед, руку вперед. И браток. Не складно. Учимся заниматься. Ми виконували вправи по метанню гранат. Це не складно, інструктора роз'яснюють дуже добре, і тому чітко, ясно. Ми вчора проходили теоретичну, сьогодні більш практичну. Загалом до обов'язків потенційних військових 12 робочих місць. Військово зобов'язаний призваний на збори проходять підготовку з тактичної підготовки, з тактика спеціальної підготовки, з бойової медицини, з інженерної підготовки, з вогневої підготовки. Більшість особового складу, майже 80–90% на зборах вперше. Живуть військовозобов'язані за 1,5 км від полігону в навметовому містечку. 25–26 чоловік, 10–12 чоловік в палатках є, невдоволені, тому що з тепличних умов квартири прийшли в палатку, не всі приспособлені, але на сьогоднішній день вже привикають. Пробудуть на навчаннях військовозобов'язані до 6 квітня. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.